Мене звати Тарас Демко, я один з засновників музичної агенції Collegium Management та директор Ukrainian Festival Orchestra. Агенцію Collegium Management ми створили 2011 року. І вона є однією з небагатьох неурядових організацій, яка займається менеджментом у сфері класичної музики в Україні. Щороку Collegium Management організовує близько сотні унікальних проєктів та співпрацює із зірками класичної сцени світового масштабу, промує та підтримує молодих музикантів, організовує майстер-класи та задає нові тренди у культурному процесі нашої країни. На базі агенції засновано симфонічний оркестр, і це є безпрецедентним прикладом функціонування незалежного оркестру. Впродовж цього року ми організували 85 концертів, з них понад 30 оркестрових з оркестром Ukrainian Festival Orchestra. Такий показник є близьким до кращих світових філармоній. У листопаді на наше запрошення відгукнувся всесвітньо відомий піаніст Вадим Холоденко. У січні до України приїздив перший концертмейстер Берлінської філармонії Ноа Бендікс-Белглі. У травні та червні Львів відвідала легенда скрипки – американка Мідорі. Перша скрипка чеської філармонії – Йозеф Шпачек. Гордимось плідною співпрацею із американсько-українським диригентом Теодором Кухарем. Цьогоріч саме наш оркестр вперше в Україні створював записи для британського лейблу «Токата». Успішні проекти завдяки міжнародній співпраці створюють позитивний імідж України та Львова у світі. Співпрацюємо з дипломатичними установами, європейськими менеджерами та урядовими організаціями. Одним з найцікавіших проєктів року став великий тур Україною, який ми організували для шведського хору та університету з Мальме. Важливою частиною нашої роботи є виховання нашого майбутнього слухача, тож велику увагу приділяємо майстер-класам. Цього року були фортепіанні, скрипкові, альтові та органні воркшопи. Тут, влітку, у Львівському будинку органної камерної музики нам вдалося провести першу органну резиденцію. Україна дізналась, що органістів в нашій країні є багато. З першого року діяльності ми маємо амбітну мету – відкривати забуті сторінки культурної історії. Цьогоріч Collegium Management організував мікрофестиваль, присвячений Барвінському, а також вшанував пам'ять про трагічні події на Янівському концтаборі, виконавши там симфонію Малера. Долучились також до мультимедійного проєкту з нагоди сторіччя ЗУВР. Класика, перевірена століттями, а також відчуття потрібності цього в нашому місті, надихають нас на майбутні проєкти.